过松山。Неси їх, блядь, цьому, блядь, Берліну, кажи, хай є бачить другий етаж. Розбирає його нахуй. Бідари! Добре!
Вася, глибоко на перекос. Я не знаю. Побили тіло і все. Я не знаю. Фух. Здорово. Чиш, чиш, я Естон. Та я ебал. Це нікак, да? Я заебал. Це як гвардейки. Це як гвардейки, понял. Кого война, блядь? А у нас генеральная уборочка. Смотри, телевидение, блядь, которое вам не показывает. Как защитники, блядь, очищают дома, покинувших украинцев.